Мої вітання. У прямому ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко. Вночі невідомі облили кислотою автівку керівника слідчого відділу Криворізької поліції Олександра Гоптарєва. Про це розповіла речниця міської поліції Оксана Лісунін. За її словами, Гоптарєв написав заяву про пошкодження автівки і пов'язує це з тим, що трапилося зі своєю службовою діяльністю. Автомобіль Volkswagen Golf був припаркований на подвір'ї багатоповерхівки по вулиці Співдружності, де мешкає поліцейський. Кислота пошкодила дах автівки, переднє та заднє скло. На місці працюють слідчі. 16 жовтня вранці до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Саксаганського району по вулиці Співдружності біля одного із під'їздів невідомі облили авто невстановленою речовиною, в результаті чого пошкодилось автомобіль. Наразі за вказаним фактом поліцією вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою статтею 347 Кримінального кодексу України, а саме це умисне пошкодження майна працівника правоохоронного органу. У Нікополі поліцейські затримали місцевого за продаж наркотиків. 25-річний підозрюваний продавав метамфетамін та канабіс. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. В помешканні чоловіка знайшли 12 сліп-пакетів канабісу та 4 сліп-пакети з метамфетаміном. Вилучене направили на експертизу, чоловікові оголосили підозру. Йому загрожує ув'язнення на строк від 6 до 10 років. На Дніпропетровщині у селі Заріччя підпалили 2 магазини та 2 вантажівки. За словами власника однієї з вантажівок Олександра Третяка, він підозрює у скоєнні злочину людей із Верхньодніпровська, які вимагали від фермерів платити їм так звану данину у розмірі 300 гривень за гектар. Люди відмовилися і за 2 дні у їхньому селі почалися підпали. Близько 1-ї години ночі у селі Заріччя почав горіти магазин та 2 вантажівки. Зірвали реліт, розбили вікно і вкинули всередину на зажигательну смісь. Ну, з самого товару, якщо рахувати з згорівшими холодильниками, приблизно на 1 мільйон. А ремонт самого здання десь приблизно 500 000 гривень. Зловмисники намагалися підпалити ще один магазин, що знаходився поруч, але не встигли, розповідає Євген Коваленко, бо спрацювала сигналізація у першому підпаленому магазині. На місце події приїхала поліція та пожежники. Підпалили у селі також 2 вантажівки вартістю понад 500 000 за кожну. Хати немає, так само і тут рама згоріла, мотор згорів, кабіни немає, машини немає. Це практично повністю знищений автомобіль. Пов'язую, їздили в нас тут по вулиці бандити, так звані, перед цим за 2 дні. І я пов'язую з тим, що вони тут їздили, залякували фермерів, залякували підприємців. Люди, які вимагали від фермерів сплатити так звану данину у розмірі 300 гривень за гектар, заїжджали і до Андрія Винника. Догадуємося, що це все зв'язано з нашими землями. Особи не поруджували, давали поняття. Платіть і будете спати спокійно. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом навмисного підпалу чужого майна. Підозрюваним загрожує позбавлення волі строком до 15 років. Наразі тривають слідчі дії. Провести експертизу паливомастильних матеріалів, котрі були вилучені на місці події, і провести перевірку осіб, котрих ми підозрюємо до скоєння вказаного кримінального правопорушення. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина. На цьому випуск завершено. Більше інформації читайте на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших екранах. Також долучайтеся до нашої сторінки у Фейсбуці. Побачимось у наступних ефірах.